Останнім часом усе більше молоді почало хворіти на гіпертонію, кажуть лікарі. Як берегтися від цієї недуги і про якість лікування хвороби у Тернополі – дивимося у сюжеті. Кожен третій житель України хворіє гіпертонією. У Тернопільській міській лікарні номер 2 – 60 ліжок відведені для пацієнтів, яких лікують від цієї хвороби. Щодня усі місця заповнені. Переважно хворі до нас поступають, якщо по регенції, по швидкій допомозі. Це гіпертонічні кризи, це зриви ритму, це гості коронарні синдроми, які входять, зокрема, інфаркт міокарда. Хворі поступають інколи в важкому стані, і ми стараємося надати допомогу адекватно на сучасному рівні. Ми проводимо при гострому коронарному синдромі, при гострому інфаркту міокарда дослідження на коронарній артерії, так називаємо коронарографію, і проводимо стентування, відкриваємо коронарну артерію. Як себе зараз почуваєте? Не болить вже за грудиною? Не болить, нічого? Не пече, не болить, нічого. Перебоїв не відчуваєте в роботі серця? Перебоїв не відчуваю. Часом, так десь через годину-дві може бути трошки. Пані Ганна хворіє гіпертонією 35 років. Час від часу лягає у лікарню, бо без допомоги медичних працівників не обходиться. У мене якраз тиск, я його голову не чую. Хіба як високий, дуже 190, 200, тоді трошки голова повна. І так в очах ніби сітка. Я вже тоді міряю тиск. Аби позбутись гіпертонії, треба контролювати артеріальний тиск, вести активний рухливий спосіб життя, позбути шкідливих звичок, зменшити вагу тіла, дотримуватися дієти. Тоді у більшості випадків можна буде навіть обійтися без ліків. Особливо на цьому медики наголошують молодим людям. Ми знаємо по статистиці, що у нас переважна більшість молодих людей, які мають групу інвалідності, це люди, які перенесли інсульт. Тобто він не коригував, не дивився свій артеріальний тиск, не міряв його ніколи. На фоні зловживання алкоголем піднімається раптово тиск, виникає інсульт, і вже людина стає інвалідом. Медичні працівники кажуть, що у Тернополі хворим на гіпертонію створені належні умови лікування. В другій міській лікарні це є спеціалізована лікарня, яка дуже багато має можливості надати пацієнтам з гіпертонічною хворобою і з кардіологічними проблемами. Так, в нас в поліклініці 5 разів на тиждень ведуть з 8 до 7 години вечора кардіологи прийом. Круглодобово працює в нас відділення, де є невідкладні, можуть надати невідкладну допомогу при гіпертонічних хворобі. В екстрених випадках. Держава сьогодні фінансує лікування тільки тих хворих, які потрапляють до медичних закладів у невідкладному стані. Тому хотілося б від держави більшої підтримки хворих на гіпертонію. Проте, розповідає Віктор Кміта, поліпшувати якість лікування допомагає місцева влада. Міською радою прийнята програма «Здоров'я тернополян», де входить цілий розділ на допомогу кардіологічним хворим, в тому числі з гіпертонічною хворобою. Так, по здоров'ю, по виконанню цієї програми «Здоров'я тернополян», друга міська лікарня сьогодні закупила декілька таких обладнання, це і декілька електрокардіографів, аналізатори, відповідно до аналізатори крові, закупила монітори для нагляду за хворими. Тобто ця програма є, щорічно фінансується. Вона певну кількість має, і це теж входить в допомогу при гіпертонічній хворобі. А ще до кінця минулого року діяв пілотний проєкт, згідно з яким окремі ліки гіпертоніки могли купити за зниженими цінами. Хоча ці медикаменти більшості хворим не підходили. Тепер навіть на цьому уже не зекономиш. Був такий проєкт пілотний, зараз його зняли, вже немає такого. А довго вже немає того проєкту? Як Азаров пішов. І Янукович їх не став. Забрали той проєкт, тому що грошей нема. А люди звертаються до вас за тими ліками, за дешевшими цінами? Чи люди знають, що вже нема того проєкту? Знають. Знають. А чи бувало таке, що люди звертаються, наприклад, за тими ліками дешевшими, але людям ці ліки не підходять? Було таке? Ні, не пам'ятаю такого. Та самі тернополяни кажуть, що спеціальними програмами здешевлення ліків користуються нечасто. Я чула таке, що дійсно говорили, що мають бути, і дійсно по низьких цінах там, але мені не приходилось купляти таких поки що. Зниженими? Ну, було таке, що приходив в лікарню і якби пропонували суто наші українські товари дешевшою ціною. Ну, бо, допустимо, ходив я в лікарню, приписує мені лікар
відповідний рецепт, і там трошки якби не наші препарати були. Ну, відповідно, деякі в цих фармацевтичних точках продавці радили, що візьміть там той дешевший, ті самі складові, але якби можна було зекономити. Лікарі закликають не бути байдужими до свого здоров'я і вчасно перевіряти свій фізичний стан, аби потім не лікувати хворобу на пізніх стадіях.